В Одесі родина прихистила 27 біженців з Херсонщини, Харківщини та Донеччини. Сім'я Марценюків має власний хостел у приватному секторі. І коли почалася війна, вирішили безкоштовно прийняти вимушених переселенців. Нині там мешкають 5 родин і всі разом пишуть паски для українських бійців. Страшно було. Ви слышали це все? Діти плакали. До Одеси Тетяна із дітьми приїхала з села Станіслав, що на Херсонщині. Зовсім поруч, каже жінка, наше військо б'є окупантів. Ми слышали, як вони мимо нас автоматні очереди йшли, мимо нас біжали, танки їхали, тому що їх гнали з полей. І вони в село, в общем, в різні сторони. Ми в домі на полу з дітьми лежали. Діти испуганы. Ну, это очень страшно. Она в свои 3 годика, дочка, она знает, что бомбят. Ну, где-то слышит, двери где-то хлопнут, она за меня хватается. Мама, опять бомбят. Село обстрілювали майже цілодобово. Треба було рятувати дітей та тікати. На світанку Тетяна вхопила малих, сіла за кермо та помчала у бік Миколаєва. Каже, їм дуже пощастило проскочити. Ми одразу в машини і швидко на Ніколаївську область, ну, через Олександрівку. І буквально доїхали до Ніколаївської області, нам дзвонять зі Станіслава, з Олександрівки, кажуть, в 9 утра ровно почалась стрільба. Тобто ми встигли проскочити. На следующий день уже там стрельба не прекращалась. Уже после нас никто не выезжал той дорогой. Про те, що є пані Ганна, яка надає безкоштовне житло біженцям, Тетяна дізналась у волонтерів, які працюють у штабі на вокзалі. Нині власниця хостелу безкоштовно прихистила 5 родин з гарячих точок. Тут вони можуть жити до схочу. Тепер 27 вимушених переселенців як одна сім'я. Живемо ми дуже дружно. Дівчатки у нас дуже всі хороші. Детки послушные, ну, стараемся как-то быт усовершенствовать. Вот даже график дежурств сделали по уборке. Кожна кімната вбирає по очереди. З харчами переселенцям допомагають волонтери. Це чай, це печиво, тут молочні набори, хліб. Та й самі біженці хочуть бути корисними, тож усі гуртом вирішили до Великодня напекти нашим захисникам пасок. Сподіваюся, вам дуже сподобається. Ми старалися. Цілий день вчора присвятили для готування. Люди вірять у нашу перемогу та дякують українським захисникам. Анастасія Кожушко, Євген Репенько, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.